Вітаю вас, мої шановні краяни, дорогі любі мої бджолята, спудеї, викладачі, співробітники, високошановні острожани, високошановні мої виборці. Прикро, але ми входимо в новий рік у довготривалому військовому протистоянні з хитрим і підступним ворогом, а отже і з економічними негараздами. Але я впевнений, що 2015 рік, новий рік, буде роком перемог українського народу. Я бажаю всім глибокої віри, всеосяжної любові, любові до ближнього, любові до самого себе, любові в сім'ях, любові до своєї альма-матер, любові до свого краю, любові до своєї вітчизни, матері України. І ми завжди переможемо на всіх фронтах. З Новим роком! З Різдвом Христовим! З Новим роком! З Різдвом!